В Україні почав роботу новий Верховний суд. Суддів урочисто привітали президент та прем'єр-міністр. Аби звернутися до нових служителів Феміди, в Україну навіть прилетів голова Венеційської комісії. Докладніше Олексій Пшемиський. В Україні запрацював новий Верховний суд. Оновився також і склад Вищого адміністративного, господарського та Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Усього роботу розпочали 115 нових служителів Феміди. Суддів урочисто привітав президент України. Кожен із вас, нових суддів Верховного суду, на лінії розмежування між справедливістю і свавіллям, робить гідний вибір кожного дня. Робить гідний вибір в кожній справі. Я хочу сказати, що це лише початок реформи. Ще ніколи в Україні щодо суддів не було настільки жорсткого конкурсного відбору, зазначила нова голова Верховного суду Валентина Денишевська. Усі кандидати пройшли антикорупційні перевірки, перевірки громадськості, а декларації кожного ретельно вивчили. Завдяки новому закону вдалося поєднати в складі Верховного суду потенціал трьох юридичних професій. Це і професійні судді, адвокати та науковці. Прийнято новий закон про судоустрій та статус суддів. І в цих законах ми вже бачимо незалежність не лише як гасло, а як реальні норми, які дадуть нам можливість тримати судову систему незалежною. Успіхи української влади у проведенні судової реформи відзначив і голова Венеційської комісії. Сьогодні важливий день не лише для України, а й для Європи, адже судова реформа – це ключове питання руху України до Європи. Ви вже досягли значних успіхів, але ще є над чим працювати. І ми у Венеційській комісії пишаємося тим, що можемо допомагати вам у цьому. За словами президента, наступним кроком має стати створення антикорупційного суду, який розглядатиме корупційні справи. Голова держави висловив сподівання, що наступного тижня Верховна Рада розблокує ситуацію зі створенням цього суду і пообіцяв одразу ж внести до парламенту відповідний законопроект. Олексій Пшемиський, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».